Багнюка та затоплена дорога. Так майже тиждень виглядає вулиця Сухомлинського в Слобожанському. Причина – не негода, а зношені труби. Мережі водопостачання ремонтували вже кілька разів, та результату – нуль. Вода продовжує текти посеред вулиці. Водночас у квартирах місцевих вона є не завжди. В яких умовах зараз живуть люди та коли відремонтують багатостраждальний водогін – далі у сюжеті. Ось вже п'ятий день, як прорвала трубу на вулиці Сухомлинського. Вода затопила всю дорогу. Місцеві жаліються. До відповідних інстанцій зверталися, але чіткої відповіді так і не отримали. Комунальники вже лагодили цю трубу, але все виявилося марним. З-під землі знову тече. Місцеві жартують. Їхні подвір'я перетворилися у справжній пляж. Слобожанський. Чому нічого не відбувається? Горводоканал. Де ви? Під час першого ремонту воду мешканцям перекрили. Зараз вона є. Хоч і через низький тиск іноді не доходить до верхніх поверхів. Тече вода, діти купаються, машини їздять, і ніхто нічого не робить. Я ще пройшов, тільки ще подивився, удивився. За воду ми стільки платимо грошей, а тут вода тонами виходить. Місцеві неодноразово зверталися до водоканалу. Поломка произошла з суботи на воскресенье ночью. Заставляла я заявку, прийняли заявку, но в воскресенье ніхто, естественно, не приїхав. Приїхали в понедельник, сделали, но ночью оно опять обратно прорвало. Во вторник я оставила ще заявку, і заявку прийняли, но вот сегодня четверг, до сих пор ніхто нічого не сделал. У Дніпроводоканалі кажуть, ділянка водогону, який живить Слобожанське, у поганому стані. Трубам понад 60 років, і вони потребують не просто ремонту, а капітальної реконструкції. Але зараз цього зробити не можуть. Водоканал не є у переліку об'єктів критичної інфраструктури, а значить, може спрямовувати свої кошти лише на аварійні ремонти. Змінити ситуацію має Кабмін. Щойно водоканал додадуть до списку, криза скресне. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».